Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо стосовно можливості працевлаштування громадянина України на посаду педагогічного працівника у Чехії. Професія педагогічного працівника є регульованою професією у Чехії. Це означає, що для виконання такої професії чи діяльності існують законом встановлені вимоги, без яких особа не може займатися цією професією чи діяльністю. Законом встановлені наступні 5 вимог. Перше, працівник є повністю дієздатним. Друге, має професійну кваліфікацію для безпосередньої педагогічної діяльності, яку він виконує. Третє, несудимість. Четверте, придатний за станом здоров'я. І п'яте, довів знання чеської мови, але відразу не лякайтесь, у цієї вимоги є свої виключення. Отож, почнемо по пунктах. Перше – це дієздатність. Закон не передбачає обов'язку підтверджувати дієздатність конкретним документом. Тому на практиці можна прийняти процедуру, коли, якщо немає підстав сумніватися в дієздатності, достатньо підтвердження досягнення 18-річного віку. Друге – це професійна кваліфікація. Професійну кваліфікацію можна підтвердити одним з 3 способів. Це, звичайно, вивчаючи відповідну спеціальність з педагогічним спрямуванням у Чехії, визнання професійної кваліфікації, отриманої в країні Європейського Союзу, детальна інформація стосовно визнання опублікована на сторінках Міністерства освіти. У разі отримання кваліфікації в країні за межами Європейського Союзу, заявник повинен подати заяву на нострифікацію отриманої освіти. Таким чином, педагогічні працівники, які здобули вищу освіту в Україні, подають заяву про нострифікацію. Детальна інформація на сторінках Міністерства освіти. До речі, дипломи, видані в період з 6 червня 1972 року по 27 лютого 2000 року включно, автоматично прирівнюються до чеських дипломів без процедури нострифікації на підставі протоколу число. Нострифікація вищої педагогічної освіти та кваліфікації у Чеській Республіці вирішується державним університетом, який реалізує акредитовану навчальну програму подібного захисту. Детальна інформація на сторінках Міністерства освіти. Для нострифікації вищої педагогічної освіти необхідно спочатку перекласти диплом та додаток до диплома чеською або англійською мовою у судового перекладача, про якого ми вже розповідали раніше. Потім офіційно завірити копію диплома та додатка. У цьому вам допоможуть відділення Checkpoint, про які ми також розповідали раніше. Навіть якщо у вас немає з собою диплома вищої освіти чи немає додатка до диплома, ви можете скористатися опцією заповнення афідевіту, якщо у вас є тимчасовий захист. Якщо вам був наданий тимчасовий захист, додається копія сторінки закордонного паспорту з фотографією та копію сторінки паспорту з візою захисту або копію документу про тимчасову охорону, просту копію із власноручним підписом заявника, написом «Копія се згодує з оригіналем» із зазначенням дати виготовлення копії.
Нострифікація коштує 3 тисячі чеських крон та сплачується державному університету. Деталі оплати зазвичай публікуються на веб-сайті університету, але ви можете бути звільнені від комісії за нострифікацією на підставі копії документу про тимчасову охорону. Це звільнення від плати поширюється на заявки, подані до 31 березня 2024 року. Після цього необхідно надіслати зібрані документи на одну з наступних адрес, додавши до них відповідний заповнений формуляр. У конверті має бути переклад диплому та додаток до диплому, копія диплому та додатка, копія тимчасового захисту, якщо маєте, у разі зміни імені заявника, офіційно завірена копія, що підтверджує це, наприклад, свідоцтво про шлюб. Також не забудьте написати адресу для відповіді та бажано контакт електронної пошти. Не вкладайте оригінали документів. Пізніше заявника попросять сплатити збір 3 тисячі крон на підставі поданої заяви. Список адрес державних університетів. Прага – середньочеський край. Плзенський край – це Карлів університет у місті Прага. Форма. Лінк. Поштова адреса. Чи особисто кабінет 223, понеділок та середа між 10 та 12 та 1 та 4 за тією ж адресою. Питання надсилайте на веб-сайт університету. Сплата нострифікаційного збору. Південно-Чеський край – це Південно-Чеський університет у Чеських Будийовицях. Форма. Поштова адреса. Веб університету. Градець-Кралове та Пардубіцький край – це університет Градець-Кралове. Форма. Поштова адреса. Питання надсилайте на веб університету та сплата нострифікаційного збору. Південно-Моравський край та Височина. Це університет Масарика у Брно. Форма. Поштова адреса. Веб університету та сплата нострифікаційного збору. Питання надсилайте на чи телефон. Моравсько-Слезький край. Острозький університет. Форма. Поштова адреса. Веб університету. Оломоуцький край. Це університет Палацького в Оломоуці. Форма. Поштова адреса. Веб університету. Питання надсилайте на. За консультацією в освіті можна звернутися до недержавної неприбуткової організації МЕТА, пошта чи на телефон. Телефон. До речі, директор школи має право прийняти на роботу працівника, який не відповідає вимогам професійної кваліфікації на необхідний період і в необхідному обсязі,
якщо доведено, що ця діяльність не може бути забезпечена педагогічним працівником з професійною кваліфікацією. Зазвичай такий некваліфікований викладацький склад буде найнятий на певний термін. Переходимо до наступного пункту – несудимість. До моменту створення трудових відносин це підтверджується випискою з реєстру судимостей не старше 3 місяців. Послуга доступна на порталі Державного управління. І є електронною версією вписки, яку можна отримати на паперовому вигляді за 100 чеських крон у контактних пунктах Державного управління Checkpoint. Наступний пункт – медична придатність. Вступний медичний огляд оплачує роботодавець. І останнє – це знання чеської мови. По-перше, існує виняток щодо вимоги знання чеської мови. Без знання чеської мови навчання може здійснюватися в класах, де навчаються лише учні, які є іноземцями чи громадянами України. Ще існує виняток, згідно з яким у неоднорідному класі, крім педагогічного колективу зі знанням чеської мови, може виступати ще один український педагогічний працівник без знання чеської мови. Як правило, це буде так званий український асистент, але також може бути вчительський тандем. Для такого педагогічного працівника необхідні базові знання чеської мови для елементарного спілкування між ним і чеським учителем. Ці знання перевіряються співбесідою з директором школи. Укладання трудових відносин з використанням одного з винятків сьогодні можливо лише до 31 серпня 2023 року. Одним із способів підтвердження знання чеської мови є успішне складання державного іспиту з чеської мови та літератури. B1-C1. Згідно сполучного Європейського референтного рамці про язики, це мінімальний рівень знання чеської мови як іноземної для вихователів дитячого садка, вчителя початкової школи першого рівня, вчителя початкової школи другого рівня або вчителя загальноосвітньої середньої школи. B1-B2. Згідно знову сполучного Європейського референтного рамці про язики, це мінімальний рівень знання чеської мови як іноземної для викладача фахових предметів, практичного навчання та професійної підготовки, вихователя вільного часу, асистента та тренера. Існують спеціальні безкоштовні курси чеської мови для українських асистентів-викладача. Інші курси знайдете за посиланням. Наразі організація «Зачни учить» запускає безкоштовний розмовний курс для українських вчителів. Загалом доступні курси для мовних рівнів А0-Б2. Форма навчання як онлайн, так і офлайн у Празі у Гібернська кампус. Реєстрація до 28 лютого за посиланням. Але якщо іноземець, тобто навіть громадянин України, рідною мовою якого є не чеська мова, закінчить курс для асистента вчителя або інший кваліфікаційний курс чеської мови, він більше не доводить знання чеської мови. Отже, школа може прийняти вчителів з України на посаду асистента, якщо претендент виконує наступні умови.
завершення курсу асистента або курсу педагогіки тривалістю мінімально 80 годин у рамках чеської системи додаткової освіти педагогічних працівників чеською мовою. Доказ несудимості, пройти медичний огляд, виконання умови дієздатності, тобто повноліття та відсутність обмежень на дієздатність. Якщо ви хочете працювати у чеських школах, дитячі, початкові та середні, у вас є такі 4 варіанти. Перший – український асистент викладача, головною метою роботи якого є підтримка успішної інтеграції українських дітей та учнів у звичайні класи. Мовний іспит не потрібен, важливе лише базове знання чеської мови, яке перевіряється керівництвом школи шляхом співбесіди. Плюс необхідно продемонструвати знання української мови на рівні носія. Двомовний асистент – це основний зміст роботи якого є підтримка дітей з іншою рідною мовою. Це допомагає дітям орієнтуватися у новому середовищі, нових звичках і правилах. Створює індивідуальні навчальні матеріали та посібники для дитини. Мовний іспит не потрібен, важливе лише базове знання чеської мови, яке перевіряється керівництвом школи шляхом співбесіди. Плюс необхідно продемонструвати знання української мови на рівні носія знову. Асистент викладача працює в групі чи то класі, в якому навчаються учні з особливими освітніми потребами. Змістом роботи є співпраця з учителем і не тільки для учнів з особливими освітніми потребами. Їх підтримка, спілкування з іншими педагогами та батьками. Необхідно володіти чеською мовою на рівні B2. Якщо ви закінчите курс асистента чеською мовою, вам не потрібно підтверджувати своє знання чеської мови. Вчитель. У чеській школі та чеській команді потрібен мовний тест на рівні C1 для викладання фахових предметів, рівень B2 та педагогічна кваліфікація. Існують як безкоштовні курси для асистента-вчителя, так і курси за оплату, наприклад, безкоштовний проєкт, який фінансується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Інформація українською наприкінці. Безкоштовні курси для асистента-вчителя, з якими ви також отримаєте знання чеської мови. Безкоштовний проєкт від недержавної неприбуткової організації МЕТА. Курс підходить для мігрантів, які шукають роботу у освіті. Вони можуть використовувати свої знання іноземної мови, культурне походження дітей та учнів та власний міграційний досвід. Для україномовних, які працюють у школах, готують онлайн-методичну нараду з усним перекладом 16 березня 2023 року. Слідкуйте за новинами на сайті. Інші посилання на курси для асистента-вчителя. У Чехії створили проєкт для вчителів з України. Платформа для пошуку роботи, нострифікації та курсів чеської мови має назву «Зачни учити», що означає «Розпочни навчати». На платформі «Зачни учити» вам допоможуть розпочати кар'єру вчителя у Чеській Республіці. Як зазначено на сайті, у чеській освіті вже деякий час триває нестача вчителів.
Наразі у школах понад 6 тисяч вільних робочих місць. За останніми даними, через російську війну в Чехії перебуває понад 10 тисяч українських педагогів, які змотивовані знайти роботу та влаштувати тут життя. Саме для таких людей створили цей проект, де можна отримати консультації та поради на їх сторінках. Ви там знайдете перелік місць, де шукати роботу в школах. Та як написати супровідний лист та резюме. Якщо вам це відео було не тільки корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную, як завжди, поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в Інстаграмі, Фейсбуці, пишіть ваші привітання, коментарі та ідеї, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!